Курс на Ріо-де-Жанейро. На початку року обласна федерація дзюдо уклала угоду про консолідований залік з майстрами татамі з Києва, членами національної збірної Дмитром Лучиним та Кеджаун Ябалі, які входять до десятки кращих дзюдоїстів України. Вчора вони разом із старшим тренером чоловічої збірної країни Віталієм Дубровою вперше побували у Кіровограді. Мені не жалко поділитися цим результатом з такою областю, як Кіровоградська, тим більше, що отчасти это тоже их победа, потому что оказывают большую помощь в подготовке. Дмитро Лучин – бронзовий призер молодіжного чемпіонату Європи та турніру серії Гран-прі у Туреччині. Кеджаун Ябалі – чемпіон світу серед юніорів і срібний призер молодіжного чемпіонату Європи. Є успіхи у дзюдоїстів і у нинішньому році, говорить їх тренер Віталій Дуброва. Уже только в этом году Дмитрий Лучин стал бронзовым призером турнира Гран-при, и оба наших спортсмена стали бронзовым призером командного чемпионата Европы в составе сборной Украины. Керівництво обласної федерації дзюдо розраховує на Кеджаун Ябалі та Дмитра Лучина як учасників Олімпійських ігор 2016 року. З цими спортсменами ми пов'язуємо, ми українці, пов'язуємо наші олімпійські сподівання на Олімпійських іграх в Ріо-де-Жанейро, які відбудуться у 2016 році. Після прес-конференції зірки українського дзюдо провели майстер-клас для вихованців спортивної школи «Ніка». Продемонстрували свою майстерність і юні дзюдоїсти. Для них такі спільні тренування – це безцінний досвід. Я б дуже хотіла виграти такі медалі, як у чемпіонів, і стати теж чемпіонкою. Такі майстер-класи керівництво обласної федерації планує зробити традиційними, адже вони стануть найкращим стимулом для наших спортсменів і тренерів. Ці хлопці, з якими ми зараз співробітничаємо, вони дуже перспективні, дуже цікаві. Ви бачите, дуже цікаві кидки, які вони показують. Я думаю, що нашим дзюдоїстам є чому повчитись. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.